Всі зміни, які чекають ФОПів, малий та середній бізнес у новому 2022 році, зібрав в цьому ролику. Матеріал буде корисний, тому обов'язково додивляйтесь до кінця та діліться з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Протягом останніх кількох років саме 2022 рік зустрічає ФОПів, малий та середній бізнес із найбільшою кількістю змін. Причому ці зміни фактично будуть стосуватися будь-яких категорій бізнесу. У новому році будуть діяти нові податки, які прив'язані до мінімальної заробітної плати. ЄСВ за працівників на мінімалці, а також ЄСВ ФОПа за самого себе буде становити 1430 гривень щомісяця. Причому цей розмір ЄСВ буде січня до жовтня 2022 року, а з жовтня до кінця 2022 року ЄСВ буде становити 1474 гривні за кожен місяць. Єдиний податок протягом цілого 2022 року буде становити 248 гривень та 10 копійок щомісяця. Єдиний податок для ФОПа на другій групі буде становити 1300 гривень щомісяця. При цьому ті ФОПи на першій чи на другій групі єдиного податку, які не мають найманих працівників, у 2022 році будуть мати право один раз в рік взяти відпустку та за той місяць, де вони брали відпустку, зможуть не заплатити єдиний податок. Для ФОПа на третій групі податки не міняються і будуть становити 3% з ПДВ або 5% без ПДВ ставка єдиного податку. Загальне податкове навантаження на одного найманого працівника на мінімальній заробітній платі буде становити 2700 гривень без пару копійок. До речі, зверну вашу особливу увагу, що податки в зв'язку із масовою фіскалізацією не збільшуються. Тобто від того, що ви ставите касовий апарат, податки у вас не міняються і через кожну продажу по касовому апараті більші податки платити не потрібно. На щастя, у ФОП прив'язані не тільки податки до мінімальної заробітної плати, а так само ФОПам прив'язали і річні ліміти обороту теж до мінімальної заробітної плати. На першій групі річний ліміт обороту буде становити 167 мінімальних заробітних плат, еквівалент в гривнях становить 1 мільйон 85 500 гривень обороту у рік. На другій групі у 2022 році річний ліміт ФОПа становитиме 834 мінімальні заробітні плати, або якщо говорити про еквівалент в гривнях, то це 5 мільйонів 421 тисяча гривень річний оборот. На третій групі річний оборот становить 1167 мінімальних заробітних плат у 2022 році, і еквівалент в гривнях це 7 мільйонів 585 тисяч 500 гривень за рік. І з початку 2022 року всі ФОПи як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування будуть зобов'язані відзвітувати за свою діяльність у 2021 році, і їм потрібно буде подати об'єднану звітність за дохід, і ЄСВ буде додатком до цієї об'єднаної звітності. При подачі звіту єдинникам треба врахувати декілька ключових речей. У 2021 році по будь-яких видах операцій, розрахункових і нерозрахункових, без касового апарату вони могли працювати до 1 мільйону 320 тисяч гривень. Якщо у вас були розрахункові операції понад цей оборот, то тоді мав бути касовий апарат. Якщо у вас не було розрахункових операцій, то ви, по суті, можете відзвітувати про любу цифру, яка є в межах повного ліміту обороту вашого ФОПа. Так само при подачі додатку по ЄСВ треба врахувати, що деякі ФОПи могли бути і найманими працівниками, і в той момент, коли вони були найманими працівниками, за них платив ЄСВ роботодавець. Тому у додатку по ЄСВ їм не потрібно буде нараховувати самому собі ЄСВ, бо знову ж таки, якщо самі собі ФОПи нарахують, то їм треба буде заплатити це ЄСВ. Попередньо протягом 2022 року звіти мінятися не мають, в зв'язку з масовою фіскалізацією теж залишаються рівно ті самі звіти, які були. ФОПи на третій групі будуть здавати квартальні звіти, і так само будуть здавати квартальні звіти ті ФОПи, які мають найману працю. Знову ж таки, додаткової звітності, окрім Z-звіту по РРО, не виникає. Але, до речі, про РРО ми більш широко, звичайно, що поговоримо далі у цьому ж ролику.
До речі, хочу звернути вашу увагу, що ті ФОПи, які надавали послуги із підключення до інтернету і були на другій групі, вже на другій групі з 2022 року залишатися не зможуть і будуть змушені перейти на третю групу спрощеної системи оподаткування. До речі, перед тим, як почати рухатися далі і розповідати вам про всі зміни, хочу вам анонсувати старт продажу нашого робочого посібника для ФОП на 2022 рік. В цьому робочому блокноті у вас будуть всі замітки, коли платити податки, яку суму податків потрібно заплатити, коли потрібно здавати звіти, будуть основні акценти по касових апаратах. Так само зазначимо про первинні документи, зазначимо про облік товарних запасів, про фінансовий моніторинг, та в цьому посібнику ви загалом протягом 2022 року будете знаходити важливі вказівки для нормальної і комфортної роботи без штрафів. Тому завантажити його можете прямо зараз в посиланні під цим відео. Новий 2022 рік ФОПи-єдинники зустрічають із мораторієм на перевірки. Як мінімум він буде тривати до 31 березня 2022 року, і внаслідок цього мораторію ні документальні перевірки, ні фактичні перевірки проводити в єдинників не зможуть. Тобто, наприклад, прийти до вас в магазин чи кудись на склад і зробити контрольну закупку, перевірити, чи часом ви не видали фіскальний чек або видали його з помилкою, податківці поки що не зможуть, бо буде діяти мораторій. Насправді, думаю, що і після 31 березня 2022 року мораторій теж продовжить в зв'язку з продовженням карантину, ну але знову ж таки поживем, побачимо. Якщо якісь будуть оновлення, обов'язково розповім на своєму каналі. До речі, ФОПів-загальників і юридичних осіб, в тому числі, які працюють з ПДВ, з акцизами, можуть перевіряти в 2022 році. До речі, хочу також звернути додаткову увагу, що з грудня 2021 року поширювати пластикові пакети безкоштовно заборонено. Якщо ви будете поширювати пластикові пакети безкоштовно, вас можуть оштрафувати до 3400 гривень штрафу. Найгарячіша новина 2022 року – це, звичайно, що масова фіскалізація. Всі, хто отримують розрахункові операції у 2022 році, будуть змушені встановити касовий апарат. Ну і очевидно, що надалі завжди працювати з цим касовим апаратом і всі розрахункові операції проводити через РРО. Раніше діючий ліміт, який працював раніше 1 мільйон, а потім 1 320 000 і дозволяв проводити будь-які операції без касового апарату, не продовжено і, скоріш за все, його вже ніколи не встановлять. Якщо ваш ФОП у 2022 році отримує готівку і хоче це офіційно декларувати, отримує оплату платіжними картками, це розрахункова операція і вам потрібно встановити у 2022 році касовий апарат. Якщо ж ваш ФОП отримує оплату по безготівці, тобто з рахунку на рахунок, то ці операції є нерозрахунковими і відповідно РРО, тобто касовий апарат, вам не потрібен. Насправді РРО, крім того, має багато своїх деталів і нюансів. Я в багатьох своїх роликах на каналі вже розповідав про РРО та важливі нюанси, які вам потрібно про них знати. Зокрема, посилання на одне із відео про РРО залишу в підкасті до цього ролика, щоб ви змогли ознайомитись і більш глибше розібратися із темою касових апаратів. Звичайно, що хочу звернути увагу, що все ж таки певні поступки для роботи по РРО зробили. Справа в тому, що для всіх підприємців, які є єдинниками, незалежно від групи оподаткування, дозволили працювати на території села без касового апарату. Незалежно від того, який ви товар продаєте, на території села до 167 мінімальних заробітних плат можете продавати цей товар без касового апарату, але обов'язково мати книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки, які треба зареєструвати в податковій. Так само ФОПи на першій групі у 2022 році працюють без каси. Крім того, насправді досить багато штрафів по касовій дисципліні скасували. Наприклад, штрафу за відсутність попереднього програмування товару скасували. Це означає, що ви можете програмувати товар в касовий апарат хоч зразу в момент продажі. Також нема штрафу за неправильну назву товару і немає штрафу за розбіжність готівки в касовому апараті та в вашій реальній касі. Проте багато хто може досить справедливо відмітити, що не так страшний сам касовий апарат, як страшна необхідність мати первинні документи в цілях касового апарату. Хочу звернути вашу особливу увагу, що це не зовсім правда. Справа в тому, що первинні документи і строгий облік товарів зобов'язані вести тільки ризикові категорії товарів, і зараз до них відносяться складні технічні пристрої, ювелірні вироби та лікарські засоби. Ці три категорії бізнесів зобов'язані вести первинні документи, а якщо не ведуть, то штраф
200% від суми реалізації. Причому ці ж категорії бізнесів зобов'язані вести облік товарних запасів. Всі решта категорії бізнесів – продукти харчування, автозапчастини, одяг, якісь канцтовари чи інші побутові речі – облік товарів не ведуть. І з точки зору касового апарату і первинних документів, ризики у вас залишаються рівно ті ж самі, які і були раніше в 2020 році, в 2019 році і раніше. Про всі деталі ризиків, які можуть бути в зв'язку з первинними документами, я розказував у своєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті, впевнений, вам буде корисно. Хочу також закцентувати увагу на одній із страшилок податківців. Вони кажуть, що якщо у вас нема первинки, то вони будуть вважати, що цей товар закуплений у фізичних осіб, і внаслідок цього будуть хотіти донарахувати вам 19,5% податку. Насправді, в реальній практиці це фактично не зустрічається, і це, скоріш за все, більше страшилка, ніж якась реальна практика, яка масово застосовується до всіх підприємців. Також хочу нагадати, що від того, що ввівся облік товарних запасів, один раз дозволили амністувати свої товарні залишки. Ті підприємці, які відносяться до ризикових груп, змогли скласти опис товарних залишків на початок обліку товарів, і на ці товари первинних документів не потрібно. Презюмую, що зовсім скоро ведуть облік товарних запасів і для більшої категорії підприємців, в тому числі, наприклад, для одягу, автозапчастин і так далі. І насправді, коли їм ведуть оцей облік товарних запасів, їм теж разово на початок обліку дозволять амністувати товари, як і теперішній ризиковій групі. Для всіх фермерів, а також власників паїв, земель сільськогосподарського призначення ввели новий податок, який називається мінімальне податкове зобов'язання. Всі, хто є незареєстрованим підприємцем, незареєстрованим фермерським господарством та діє як одноосібник, будуть змушені заплатити податок в розмірі 4% від нормативної грошової оцінки. Такий податок 4% буде діяти у 2022 та 2023 році, а з 2024 року податок виросте до 5%. Всі, хто зареєстровані як фізична особа-підприємець, тобто є фермерським господарством, або як юридична особа, яка є фермерським господарством, у 2022 році будуть платити 2% від розміру нормативної грошової оцінки як мінімальне податкове зобов'язання, і при цьому за це треба буде їм здати спеціальний новий, який його тільки розроблять, звіт. Причому, якщо ви платите якісь інші податки, єдиний податок, податок на дохід, військовий збір, то, власне, суму сплачених інших податків можна буде зменшити в рахування податку на мінімальне податкове зобов'язання. В певній мірі 2022 рік також принесе зміни і для айтішників, хоча для них змін вже давно не було. Спеціально для них розробили нову систему оподаткування, яку назвали Дія Сіті. Тобто є загальна система оподаткування, спрощена система оподаткування і окрема система оподаткування Дія Сіті. До неї можна буде приєднатися вже у 2022 році, тому якщо у вас IT-бізнес, я рекомендую вам переглянути моє інше відео, в якому я розкрив всі деталі Дія Сіті, що воно вам дасть, які плюси, які мінуси. Запрошую переглянути за посиланням в підкасті, впевнений, буде актуально. До 1 вересня 2022 року діє податкова амністія. Тобто будь-який громадянин, який має активи, які він здобув без сплати податків, зможе амністувати ці активи разово і заплатити податок від 2,5% до 9% податку. Власне, вся ця процедура, вона називається податковою амністією. Суть цієї амністії, що держава з одного боку дає можливість амністувати активи зараз і заплатити меншу ставку податків, а потім, скоріш за все, вже в 2022 році, обіцяє ввести так звані непрямі методи податкового контролю. Що це буде означати? Якщо ви є особа, яка не платить податків, але здійснює великі, значні покупки, то, власне, за це зможе держава вас штрафувати, і вони обіцяють анонсувати всі ці заходи у 2022 році. І про всякі оновлення я, звичайно, що буду розповідати на моєму YouTube та Telegram-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Зокрема, вже зараз податкова на 2022 рік анонсувала, що створює окремий департамент, який буде слідкувати за оподаткуванням фізичних осіб. Не можна не згадати про всіма нелюбимий, чи навпаки, можливо, любимий фінансовий моніторинг у 2022 році. Всі попередні роки показували, що щорік то фінансовий моніторинг ставав лютішим і не давав проводити
простим людям свої фінансові операції без сплати податків. Скоріш за все, і 2022 рік буде не винятком і перенесе якісь новації по фінансовому моніторингу. Зокрема, на початок 2022 року що ми маємо? Перекази по приватній карті фізичних осіб до 30 тисяч гривень не контролюють, а по новій пошті відправки до 166 тисяч гривень доходу теж не контролюють. Прогнозую, що у 2022 році, враховуючи ще й нюанси податкової амністії, тут будуть суттєві реформи та закручування гайок. Звичайно, скоріш за все, у 2022 році нас чекає немало податкових змін. Крім того, Арахамія анонсував, що на початку лютого 2022 року буде анонсована велика податкова реформа, яка, скоріш за все, принесе нам чимало податкових змін. Тому про це все я буду розповідати у своєму YouTube-каналі, ну і, звичайно, що в Telegram-каналі також. Тому слідкуймо та не переключаємося. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися про всі зміни, які чекають малий та середній бізнес, ФОПів у 2022 році. Хочу побажати вам у 2022 році успішних продаж, масштабування та росту в вашому бізнесі, здоров'я, натхнення і будьмо з вами разом на зв'язку. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику, завжди буду радий вам допомогти. Обов'язково ставте цьому ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео та побачимось з вами в наступних роликах.